Поговоримо про ситуацію, яка склалася на українсько-польському кордоні, так звана відповідь буде. Українські перевізники планують з 15 лютого розпочати акцію протесту на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Відповідь надіє польських фермерів, які блокують рух вантажівок через українсько-польський кордон. Акція має початися о 9 ранку, повідомляє Суспільне із посиланням на організацію перевізники Західного регіону. Зазначається, що учасники протесту не пускатимуть на територію України польських перевізників. Тривалість акції залежатиме від ситуації з польського боку кордону, кажуть українські перевізники, і додають, що проїзд рейсових автобусів на пункті пропуску Яготин не блокуватимуть.